Інформаційний марафон «Єдині новини» триває без перерви. Для вас працюють нині команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». І знову Дніпропетровщина потрапила під ворожий обстріл. Російські війська обстріляли Криворізький район. З далекобійної ракетної установки «Ураган» ворог бив по Зеленодольській громаді. Влучив у будинки у селі Велика Костромка. Є постраждалі, поранений 46-річний чоловік. Він у лікарні. На южном от нас направлении велись боевые действия в районе Великоалександровской громады Херсонщины. Продолжается разминирование территории. На территории Зеленодольской громады обезврежено 9 кассетных боеприпасов от урагана. В Малой Костромке, прямо на территории домовладения, еще 30 таких не разорвавшихся после обстрела боеприпасов. У Києві затримали 3 чоловіків, які фотографували наслідки останнього ракетного обстрілу столиці. Про це повідомляє поліція. Фото чоловіки пересилали телефоном російським абонентам, затриманим від 26 до 39 років. Їх передали слідчим. Також на одному зі столичних блокпостів на Оболоні поліція затримала чоловіка, який, ймовірно, є учасником незаконних збройних формувань на сході країни. Близько 40 ударів лише за вечір. 6 червня ворог завдав по Сумщині. Цілили з мінометів та, ймовірно, САУ, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. 6 разів вдарили по території Великописарівської громади, 19 – по Хотінській, 17 вибухів пролунало по Ворожб'янській громаді. Також ворог гатив біля кордону на Чернігівщині. На білорусько-українському кордоні стоять російські війська з іскандерами та панцерниками. Про це повідомляють у нашому генштабі. Уздовж державної межі з Україною помітили присутність Збройних сил РФ із зенітно-гарматними комплексами «Панцер-С1», зенітними ракетними системами «С-400» та літаками оперативно-тактичної авіації. Багато важкого озброєння у Бресті, це за півсотні кілометрів від Волині. Техніку підтягнули потягами у Лунінець, там у них військовий аеродром. До нього від кордону з Рівненщиною трохи більше 60 кілометрів. У Білорусі на все літо заборонили наближатися до кордону. Там замінували лісові, об'їзні дороги і мости в прикордонних з Україною районах. Діють також обмеження і з нашого боку. Позаду мене Білорусь. Сьогодні ми кожну мить очікуємо звідти небезпеки. Але хочу всіх запевнити. Незважаючи на чутки, на припущення, на той неспокій, який сіють інколи про небезпеку саме на кордоні з Білорусі, на території Рівненської області, ситуація контрольована. Російські окупанти обстрілюють Миколаївщину. Один чоловік загинув внаслідок ворожої атаки обласного центру. Росіяни також вдарили по кількох селах, поранені 29 жителів області. Про ситуацію в регіоні в сюжеті Олени Горячової. Забил воду на кофеек. Вернулся за водичкой, слышу взрыв. Меня спасло то, что я только вернулся. Выхожу, товарища уже нет в живых. Страшно лежить. Пан Олексій розказує про трагічний випадок через ранковий обстріл Миколаєва. Артилерійський снаряд вибухнув біля гаража у будинку. Його друг щойно приїхав, аби відремонтувати мікроавтобус, як раптом рвонуло. Уламками також пошкоджено 2 машини. Одна з них згоріла. Удари наносилися по цивільним районам, по приватному житловому сектору. Жодних військових об'єктів, звісно, вони не поцілили, як завжди, тому що вони, здається, таке враження, що обстрілюють місто просто хаотично. У кількох приватних будинках пошкоджено дахи, вибиті шибки, двері, понівечені паркани. Перебиті дроти електромережі. Пані Вікторія радіє, що її рідні напередодні встигли виїхати з хати. Тут у нас вікна вибило, двері ударною волною. Воронка там горіх попала. Якби попало в хату, то нічого би не було. Виїхали буквально декілька днів назад бабуся і батьки. За попередньою інформацією, місто знову обстріляли з гармати «Піон». Ворог гатить з неї по місту майже тиждень. Прицільність системи не дуже добра, проте вона здатна зруйнувати панельну багатоповерхівку. Через особливу небезпеку влада рекомендувала жителям околиць евакуюватись. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», СТВ, «Єдині новини». Сполучені Штати робитимуть усе можливе, щоб підсилити оборону України та водночас зміцнити позиції Києва для переговорів з Росією. Про це під час брифінгу сказала речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Повідомила, що Росія все ще має незначні успіхи та деякий прогрес у певних районах. Тому Вашингтон разом із союзниками здійснює поставки озброєння і техніки, щоб допомогти захистити український народ від російської агресії. Адже українці борються за свою свободу.
Агресія Росії спрямована проти суверенітету України, проти її територіальної цілісності. Українці борються за демократію, і тому ми маємо намір зробити усе можливе, аби підсилити їх позиції і дати можливість захистити себе. І коли можливими стануть переговори, українці повинні мати максимально сильні позиції. Військово-морські сили України відтіснили флот Росії на 100 кілометрів від українського узбережжя, щоб зменшити тиск на наші порти. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Також, за їхніми даними, загарбники біля Ізюму не зробили жодного підтвердженого просування, як і під Бахмутом. А от на захід від Лиману ворог має незначні успіхи. Ситуація у Сєвєродонецьку часто змінюється. Водночас окупанти поспішають роздавати російські паспорти українцям на окупованих територіях. У свіжих перехопленнях розмовах СБУ одні рашисти обговорюють, як без розбірок вбивати невинних людей на блокпостах Херсонщини, інші ж переймаються тим, хто ж міг вкрасти і так крадений телевізор. Чергова добірка перехоплених нашою службою безпеки розмов рашистів від Владислава Круглова. У перехоплених Службою безпеки України розмовах окупанти самопроголошеної ДНР вкотре обговорюють, хто з них буде вбивати мирних людей на блокпостах тимчасово окупованої Херсонщини, а саме водіїв. Ну, за машину з яблуками нічого не говорили? Говорили. У мене приказ зжечь. А ти откуда знаєш, що це за машина і з чим вона їде? Ну, мені сказали, якщо підозрілена особистість, без розмов зжигати. Да. Звісно. У мене приказ від майора такий. Рашисти у розмові між собою навіть не намагаються розібратися, яку саме автівку вони зібралися спалювати та кого з водіїв вважати підозрілою особою. До того ж, путінські прихвостні не приховують. Їм усе одно кого вбивати. Появляється машина, або фура, або що. Яблоки, тільки це. Смотри, спрашує, що везе. Яблоки. Якщо людина підозрілий, без разговора потом. А откуда вообще должна ехать? Откуда не могут ехать? Ага. С моей стороны не могут ехать. А, с твоей, короче, вы их первые будете сжигать. А если не успеете, то... Первые сожжем, ну... А если не успеете, то мы их сожжем, да? Не могут ко мне забрести, я ж не прямо на трассе стою. Поки одні рашисти шукають, кого вбити, інші ж, не гаючи часу, продовжують мародерити. Із ще однієї перехопленої СБУ розмови стає зрозумілим. Родичі російських окупантів організували цілі логістичні центри з доставки награбованого на війні майна. Всі так звані трофеї рашисти продають своїм знайомим. Вована жена мікроволновку забрала, з коробки мікроволновку, вентилятор, кофемолку там. Мультиварку такое. Чего у нее не хватает? Телевизора в коробке пылесоса. Я вам черт, а телевизора какого, большого? Это ты у Вова спроси. Росіяни, вочевидь, у такий спосіб поспішають набрати для себе і своїх нащадків побільше побутової техніки. Бо з огляду на санкції, усі ці товари вже є предметом розкоші в Росії. Тому крадене повторно крадуть свої ж. Дивно, я не знаю, вот этот тут хрен, который, короче, он два раза забирал, разбирайтесь с ним. Телевизор большой, Samsung, в бумажной коробке картонной, и все. Значит, он его забрал. Там осталась бесплатная микроволновка, я ее заберу. Поки окупанти розподіляють між собою, хто перший убиватиме мирних водіїв на дорозі, чи кому дістанеться чергова мікрохвильовка, українські захисники продовжують нещадно нищити рашистів та звільняти українську землю від російської нечисті. Владислав Круглов, Ілля Кондратенко, Факт ICTV, єдині новини. Житель Баштанки Сергій Коряка самотужки розміновує навколишні поля і лісосмуги. Фермери запрошують його перевірити ріллю. Та чоловік і сам зізнається, що не пробачив би собі, якби односельці загинули через снаряд, що не розірвався. Витягнули хлопці-трактористи РБК. РБК. Разова бомбова касета. Після запеклих боїв у березні і спроби захоплення в Баштанському районі залишилося багато вибухонебезпечних предметів. Знаходять навіть ракети зі вцілілими касетними зарядами. Пан Сергій їх не чіпає, підриває на місці. Місцеві, що й не бачать його білу машину з написом «Міни», знають, що вибух найближчим часом – то не ворог, а свої. Маємо катушечку. Всього метрів
метрів 250-300. Це підготовлено до підриву. Ну, з нами Бог. І захист. Бережемо себе. Сергій Коряка має великий досвід із розмінування. Працював сапером у миротворчій місії ООН. З вибухівкою чоловік вітається, як із знайомим. Ось посадочка. Ось красунечка. Рідні і друзі на 50-річний ювілей навіть подарували пану Сергію торт у формі міни. Робота в чоловіка небезпечна, але дуже потрібна. Піротехніки ДСНС зосереджені на розмінуванні населених пунктів, будинків і основних доріг. А на обстеження полів і лісосмуг часу поки не мають. На звільнення української землі від ворожих снарядів знадобиться кілька років. Ділиться стриманими прогнозами сапер із Баштанки Сергій Коряка. Люблю вас, українці. І землю нашу люблю. Там десь мій ще один сапер. Незрозуміло, не. Ну, ми з ним на зв'язку провіряємо всю усю закинуту дорогу. Олена Горячева, Денис Сліж, «Факти», АСТВ, «Єдині новини». Повномасштабна війна підштовхнула цивільних українців проходити основи тактичної підготовки. Правильно тримати зброю чи надавати першу меддопомогу захотіли навіть наймиролюбніші. Наші журналісти побачили, чого навчають на вишколах. До війни киянин Денис востаннє проходив тактичну підготовку років 20 тому у школі, на тодішній допризовній підготовці юнаків. Зараз довелося згадувати усе спочатку. 2 місяці тренувань, і Денис вміє стріляти із автомата, із помпової рушниці, а ще надавати першу меддопомогу на тренінгу, вкотре відточує знання. Якщо поясняти, це тут дуже просто. Але якщо ви тут бачили, то половина людей не у ту сторону повертається і тому травмували один іншому. Тобто це мало знати, це треба тренувати. А от у випускника Нікіти знання ще свіжі. Знімаю магазин, знімаю запобіжника, проводжу контрольний спуск, знімаю шомпол, знімаю струнну кришку. Хлопець разом із учителем відточує навички володіння зброєю. Усе це хлопці знали з випускних класів. Нікіта каже, хотів би більше практики, тож планує брати участь у вишколах. Іноді не вистачає саме практики стрільб, тому що збирати-розбирати – це легко, але саму стрільбу і відчути цей, ну, стрільбу – це треба мати певну практику. Вінничанка Олександра, руйнуючи гендерні стереотипи, окрім медицини, взялася опановувати ази стрільби. Навчилася не боятися зброї саме на уроках патріотичного виховання. У її школі цей предмет вивчають посилено. Ну, для чого? Розбирання автомата, навіть стрільба, якщо буде повноліття, якщо потрібно буде кудись йти, якщо війна, то буду йти. За законом, школярі можуть вчитися поводженню зі зброєю лише на уроках захисту України. І про те, що вони вкрай важливі, переконує Олексій Єфремов. Він багато років викладав допризовну підготовку у школах. Зараз завідує єдиним в Україні стрілецьким тиром для школярів. Більше, звісно, патріотично. І на цьому треба строїти це все повністю викладання цього предмету. І, по-друге, для того, щоб це робити, цей предмет має бути забезпечений матеріально-технічним засобом. У Міносвіти поки не планують збільшувати кількість уроків захисту України. Кажуть, головне, аби чим швидше повернулося очне навчання і практика. Аби вирішити кадрову проблему з вчителями та забезпечити сучасним інвентарем, у Міносвіти пропонують такий варіант. Це створення міжшкільних ресурсних центрів, які викладають цей предмет. Тобто, наприклад, в районі якогось міста чи в якомусь невеличкому місті створюється окрема школа, де викладається лише предмет захисту України. Відповідно, всі години зі шкіл передаються цій юридичній особі. Наразі в Україні діє з десяток таких центрів. Кожній громаді під силу створити його. А поки триває війна, до предмету планують додати уроки про поводження з вибуховими предметами, бо це нині важливо, як і поводження зі зброєю. Даніл Самсонов, Ірина Цимбал, Людмила Цимбалюк, «Факти», АСТВ, «Єдині новини».